Наступна ділянка для розведення – Петрівське. Воно заплановане на 8 листопада. Якщо до 7-го не буде обстрілів, і спостерігачі ОБСЄ це верифікують. Парламентські комітети з національної безпеки збирався сьогодні проінспектувати, як минуло відведення біля Золотого, але поки про це нічого не відомо. А яка нині ситуація у сірій зоні в Станиці Луганській, де розведення сил відбулося ще 4 місяці тому, перевірила наша Марія Малевська. КПВВ у Станиці Луганській. Від кінця червня тут додалася ще одна межа. Крім лінії фронту, населений пункт розділений іще на демілітаризовану та контрольовану зони. Відновлення зруйнованого мосту через Сіверський Донець у розпалі. До кінця місяця будівельники мають закінчити роботи. Звідси добре видно гору Князігор. Саме з цієї висоти бойовики зазвичай обстрілювали станицю. Нині, коли тут постійно присутні представники ОБСЄ, до того ж встановлена камера, з озброєння видно лише фотоапарати. На передньому краї замість військових, які відійшли, тут тепер спецпризначенці та поліціянти. Олександр Твердохліб, він командир роти батальйону спецпризначення «Луганськ-1», вирушає на патрулювання сірої зони. Співробітником поліції навіть ніколи не уявляв, що я стану коли-небудь. От 14-му році, ну, я сам з Харківської області і зрозумів, що таке лихо може прийти до мене додому. На Луганщині Олександр із позивним «Харків» служить від самого початку війни. 4 роки тому він втратив на Донбасі молодшого брата. Микола був на Майдані, по той бік барикад. І після пережитого звільнився з органів. А коли почалася війна, попросився до розвідзагону спецпризначенців Нацгвардії. Буквально 2 місяці, як він пішов служити, він загинув. Боїв тут, у станиці, немає вже давно, але потрощені хати всюди. Це розбите колишнє управління поліції. На 2-й поверх підніматися зась. Його добре прострілюють снайпери з князя Ігора. Ми маємо глянути в першу чергу на предмет того, щоб не з'явилися якісь люди тут, які тут не мають знаходитись, та на предмет, можливо, якихось схоронів, які були залишені. Москва, Донбас, 6-й номер. Хтось причепив замість номера будинку на воротах табличку залізничного вагона. День добрий. Чи причетна людина до незаконних збройних формувань, поліціянти перевіряють під час патрулювання у спеціальних базах. Кого? Документи, будь ласка. Самі откуда? Ще з Луганська. До демілітаризованої зони у станиці Луганській потрапили близько сотні мешканців, 74 хати. Такі ретельні перевірки телефонів і документів тут багатьох обурюють. Щось у нас такого ще не було. Подожди, ще хуже буде. Возле хати документи перевіряємо. Подожди, ще буде таке. Не виражайтесь так. Що таке демілітаризована зона і навіщо це, люди зазвичай не розуміють. Та і чіткої межі, як такої, нема. Вона є, вроді би, та лінія, але фактично, ну... Тобто в людини будинок може стояти на контрольованій території, а цибулю вона саджає вже на демілітаризованій зоні. Може і таке бути. Може. Це очільник Станично-Луганської поліції. Він саме з прифронтового Маріуполя. Тут уже майже рік. Ви маєте право на зброю тут, наприклад? От тут маю, а там не маю. Тобто отак ми відійдемо туди трошки і все, і ви маєте бути вже не озброєні? Маю, да, бути не озброєний. А який тоді сенс в правоохоронцях не озброєних? Ну, так ми ж, розумієте, ми ж контролюємо по вулиці, яка не входить в демілітаризовану зону. От ця вулиця, вона не входить. От ця частина, да. Вона вже пішла демілітаризована. Спецпризначенці тим часом закінчили патрулювання зони і мають вирушати знову до мосту та надягати повну амуніцію. Тут, як і кілька годин тому, наче на базарі, кричать, закликають до автобусів, їдуть із кравчучками та валізами і зовсім поряд на тому ж мосту майорюють жовто-сині стяги та прапори так званої ЛНР. Їх тепер геть не впізнати. Спецпризначенці вирушають на міст. Наступне після сірої зони завдання – охорона ВІП-персон. Приїхала велика делегація на чолі з головним дипломатом європейської країни, яка дає Україні на розмінування 600 000 євро. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.